це програма «Громадський контроль». Говорити ми будемо сьогодні про міську скарбницю Мукачева, про те, хто її наповняє, чим її наповняють, які, власне, видатки, на що тратять кошти платників податків. Сьогодні гості програми Олег Казибрід, депутат Мукачевської міської ради, заступник голови бюджетного комітету. Олександр Гнатів – підприємець, один з представників підприємців, які своїми податками, власне, і наповнюють міську скарбницю, і Іван Білачинець – фінансовий аналітик. Доброго дня, дякую за те, що прийняли наше запрошення. Ну і, власне, з'явилася інформація від міської влади про виконання бюджету. Говорять про те, що доходи зросли на третину за перші півроку. В той же час традиційно чуємо заяви обласної влади, що бюджет Мукачева, як завжди, провальний. У місті Мукачеві ж, навпаки, звітують, що вони виконують бюджет найкраще. Ось питання до вас, очевидно, пане Іване. Проясніть трошки нашим глядачам, в чому справа. Ну, інформація, яка поступила на сайт Ради, я думаю, що інформація десь завуальована в такому аспекті, щоб не показати ту недолугу роботу чиновників, які на сьогоднішній день займаються фінансуванням наших видатків по місту. Чому? Тому що якщо характеризувати, що збільшилося на третину, то завжди треба наводити в порівнянні з чим. Тому що в порівнянні з попереднім роком, то ми знаємо, що і якщо характеризувати ціни, то теж вони збільшилися теж порівнюючи з попереднім роком на третину, на дві третини, не знаю. Сьогодні нам треба чітко розуміти, з чим ми повинні пов'язувати виконання бюджету. Це надходження до міської скарбниці податків, які належать отримувати наш бюджет. На сьогоднішній день з міст обласного підпорядкування виконання бюджету міста саме, скажімо, на самому низькому рівні. Якщо всі обласні міста забезпечили виконання більше, як на 102, 103, 104%, то наш бюджет виконаний на 100%. Десь у наших мешканців би виникло питання, а ну вже виконали бюджет? Да, виконали. Але я би хотів наголосити на таку маленьку деталь, яка визначена в бюджетному кодексі. Якщо за підсумками півроку бюджет перевиконано на 5% і більше, то органи самоврядування мають право перерозподілити перевиконання на цілі, які необхідні профінансувати в другій половині року. На сьогоднішній день, якщо брати в сумарному вигляді, скільки складається сума, то якщо б наш бюджет був перевиконаний, він перевиконаний сьогодні на 1,4 мільйона, якщо б був перевиконаний на 12 мільйонів, то ті 12 мільйонів ми б мали право перерозподілити. На сьогоднішній день ми не маємо права. І сьогодні цим положенням бюджетного кодексу наша влада не скористалася. На жаль. Би наші мешканці розуміли, від цього залежить, як працює наші фінансові структури в нашому міськвиконкомі. І тільки від них буде залежати наше покращення як у фінансову сторону, так і благополуччя наших мешканців. Ось, власне, про ці цифри, які ви говорите, за офіційною інформацією, за перше півріччя мобілізовано 228 мільйонів 479 тисяч податків, при уточненому плані 226 мільйонів, перевиконання 1 мільйон 480 тисяч, що становить 100,7%, тобто мова про 5% перевиконання не йде. Чому така ситуація? Чому, як каже пан Іван, серед міст обласного підпорядкування бюджет на досить низькому рівні виконання Мукачева? Насправді можна говорити, є два складові бюджету. Це спеціальний фонд і загальний фонд. По загальному фонду дійсно перевиконався уточнений план на 1,5 мільйона, тобто було 226 уточнений, а зараз ми отримали зборів і податків на 228. Недоотримали ми міжбюджетних трансферів, тобто субвенцій державних на 2 мільйона. І десь приблизно на 14 мільйонів ми недоотримали коштів у спеціальний фонд, тобто згідно того, який був уточнений і по факту. І якщо говорити про бюджет в цілому, то бюджет в цілому не виконаний майже на 3%. Тобто це десь біля 14 мільйонів ми недоотримали згідно уточненого плану, який був прописаний при прийнятті бюджету перед початком нового бюджетного року.
Хочу зазначити, що, наприклад, минулого року, коли приймався бюджет перед Новим роком, був прийнятий бюджет плановий 670 мільйонів гривень. В кінці року виконання бюджету склало 790. Тобто ми бачимо, що в минулому році була досить значна частина перевиконання бюджету, це майже 120 мільйонів. Тобто це біля 15% від загальної суми. Зараз ми бачимо, що бюджет практично ледве-ледве дотягує, щоб йти в ногу і з тим уточно. Тобто про виконання взагалі не приходиться говорити. З чим це пов'язано? Ну, невиконання бюджету може бути пов'язано лише дві причини можливі. Це або недолуге його планування перед початком бюджетного року, або недолуге його виконання. На рахунок виконання тут вже треба, напевно, запитувати більше у податкової, тому що податкова займається збором всіх податків до бюджету. А на рахунок недолугого планування я хотів би зазначити, наприклад, можливо, в цьому десь є також доля правди, тому що 15 грудня була 21-ша чергова сесія Мукачівської міської ради, і був прийнятий бюджет, який складав 901 мільйон гривень. Через два тижні перед цим новим роком була скликана позачергова сесія 28 грудня. І на цій сесії вже було прийнято бюджет на наступний рік 1 мільярд 2 мільйона. Тобто, як ми бачимо, за два тижні ні з того, ні з цього появилось звідки 100 мільйонів. Тобто це можна говорити про те, що при плануванні вже того другого бюджету, уточненого новій редакції, 1 мільярд, просто були дуже завищені всі показники на рахунок податків і зборів. І зараз просто їх потрібно доганяти, і ці кошти. Для чого це було зроблено, це, напевно, потрібно запитати міського голови, тому що, я думаю, що це в першу чергу була його ідея. Та як, знаючи працівників фінансового управління, вони досить досвідчені і фахові люди. Не знаю, можливо, це було для того зроблено, щоб вийти на суму 1 мільярд, таку, як би сказати, таку значущу історичну суму для бюджету міста Мукачева. Можливо, поки з іншим причинам. Ну, це не можу дати відповідь, але це факт є фактом, що було на 15 грудня бюджет у 901 мільйон, а на 28 грудня вже появилась сума 1 мільярд 2 мільйона. Пане Іване, не можу вас не запитати. Ви працювали тривалий час у фінансових структурах, зокрема і в Мукачівській міській владі. Невже не роблять фінансисти прорахунки наперед, аби потім не стати ось як зараз? Так, бачимо, ледь-ледь дотягують, як каже пан Олег, до 100%. Суму 100 мільйонів звідкилясь потрібно взяти? Хотів, це ж не мова про 100 тисяч чи про мільйон? Я би хотів прокоментувати трошки Олега, я би хотів одну річ сказати. Так, я працював, це, в принципі, фінансове управління, це практично 70-80% колективу, який був у мене у моєму підпорядкуванні. Так, я можу стверджувати, це фахові люди, і вони можуть, і знають, і можуть робити планування так, як необхідно для того, щоб забезпечити якісне виконання бюджету міста. На жаль. Чому? Тут Олег уже сказав, можливо, є якийсь вплив від керівництва, або вони сьогодні не допрацьовують свої функціональні обов'язки. Чому я, як виникло 100 мільйонів? Ну, з свого власного досвіду я можу сказати одне. Я, будучи би на місці керівника фінансового управління, за два тижні 100 мільйонів не знайшов. Чому? Говорю зразу. Перед тим, як знайти, то треба знати, обрахувати, треба вміти, і треба, вони то вміють і знають, але треба мати якісь джерела. Без джерел, звідки можуть поступити ці 100 мільйонів, краще їх не приймати, а прийняти зміни до бюджету в процесі виконання бюджету, чим прийняти до того, як ти сам не знаєш, чи будуть ті надходження, чи не будуть. І це, я вам можу сказати з впевненістю, це є скритий дефіцит бюджету, який просто для того, щоб покрити якісь видатки, які необхідно було передбачити у бюджеті, вони просто технічно підвищили дохідну частину, збалансували бюджет. Пане Олександре, не можу вас не запитати. Ви як представник спілки підприємців, у нас неодноразово вже брали участь у ефірах. Ось пан Іван згадує про людей, які наповнюють бюджет. Власне, підприємці і наповнюють бюджет. Яку частину видатків своїх доходів вам доводиться сплачувати у скарбниці різних рівнів?
Перед тим, як відповісти на це питання, досить складно підрахувати насамперед, яку саме частину із доходів, але я буду намагатися. Перед тим, як відповісти на це питання, хотілося б не то, що нагадати, а привести приклад, з чого береться бюджет, наповнення його. І якщо зрівняти, хай це буде, значить, з будь-якими там алегоріями, хай це буде пчелиний вулик, наприклад, Мукачево – це велика бджолина сім'я, значить, ми маємо розуміти, що в цій сім'ї є трудівники, працівники, які носять цей мед до загальної скриньки, будемо так казати, і воїни, напевно, які, значить, захищають цей мед, і є, значить, інші структури. Так давайте подивимося. Значить, мер міста чи голова цього вулика мав би знати, значить, як він, значить, наповнюється, значить, скільки з цього меда потрібно, чи потрібно дійсно, значить, намагатися 100% виконати якийсь план, і звідки цей план взяти, і чому він має бути сам насамперед у Мукачеві мільярд гривень. Це треба подивитися. Для того треба чітко знати, які будуть витрати. І намагатися безпосередньо, звісно, виконати цей бюджет. Якщо ми подивимося, значить, на цю картину, напевно, російське слово напрашується. Значить, перше, що чим більше робочих бджіл, тим краще. Так? Значить, хай це буде робоче на підприємство, хай це будуть підприємці, хай буде це люба людина, яка надає послуги. Значить, це та людина, яка отримує якийсь дохід, і він йде тим чи іншим способом у казну міста. Чим ми більше робимо всіляких структур, значить, воїнів, наприклад, значить, воїни, муніципальні підприємства, значить, які нібито захищають, мали би захищати цей бізнес, захищати цих підприємців, працівників. Чим більше їх є, тобто що я хочу сказати, їх має бути розумна дістатність. Чим більше ми цих ОС будемо утримувати, значить, ніякого бюджету не хватить для того, щоб місто жило нормально. На ваше питання відповідаю. На сьогоднішній день складно відповісти, скільки коштів безпосередньо із доходів уходить на податки. Значить, я так підраховано, приблизно 1/3. Так, по-чесному, 1/3. Але не треба забувати, що у нас є такі монопольні структури, як газове господарство, електромережі, які своїми цінами на сьогоднішній день вони не є, як це сказати, вони не є, значить, вони відв'язані від реальності. Тобто, значить, вони становлять більшу вартість за рахунок того, що я розумію, значить, прекрасно, у який стан у державі, значить, субсидії малозабезпеченим людям потрібно. Тобто, значить, якась частина, значить, тих коштів, які платять підприємці за електроенергію, за газ, значить, це є, іде, ці суми йдуть для оплати цих субсидій, тому що у бюджеті України немає такого, значить, десь взяти. Нам ніхто не дає, ні Америка, ні Росія безкоштовно. Значить, тобто ми, підприємці, маємо субсидувати, значить, тих малоімущих людей, які не можуть, не спроможні самі заплатити за ці послуги. Таким чином, підрахувати точно, скільки саме, значна частина, і очевидно, варто сподіватися, що ось ті люди, які наповнюють бюджети різних рівнів, мали б почуватися в безпеці, але чи так воно відбувається? Я би хотів, Вікторія, додати трошки виступ Олександра. Я десь аналізував, чому, в принципі, які причини того, що ми, ми не виконали ті вимоги бюджетного кодексу 105%, чи не вперше. Практично кожен рік ми це виконували. Один із самих основних факторів – це є повна відсутність співпраці підприємництва із нашою владою. Повна відсутність. Я можу це підтвердити. Якщо би хтось буде говорити, що так, ми співпрацюємо, це неправда, це підтвердив Олександр. А дуже, я би ще наголосив,
Чому ми десь передбачаємо програми по підтримці того чи іншого комунального підприємства, тої чи іншої ланки охорони здоров'я, тої чи іншої ланки, і то необхідно. Чому нема програми підтримки підприємництва? Тобто є, може, підприємці, які би могли використати свої зв'язки і затягнути сюди інвестиції, але треба для початку роботи, для установчих документів створити якусь організацію або фірму, треба необхідно деякі невеликі суми, то вони би могли звернутися у міську владу, і міська влада десь дати допомогу. З чого виникне підприємство, яке буде на майбутнє задовільняти потреби наших містян. І цим самим поповняти бюджет. Сьогодні повна відсутність. Крім того, Олександр вже підчеркнув, ми створюємо організації і комунальні підприємства, які мішають робити. І конфліктують із підприємцями, вже є судові рішення, вже є і конфліктні ситуації в адмінкомісіях. Я не хочу наголошувати, Олександр наголосив. І це одна з самих основних проблем. Тому що влада рахує, що вони самі розумніші, вони рахують, що їм допомогу не треба, вони професійно самовищі. І коли чому ніколи не спілкується, нема круглих столів, бізнесових круглих столів, які би і я, як фінансист, міг би прийти і десь щось поділити своєю професійною здатністю і підказати десь у тих чи інших. Я не говорю я, ми говоримо за багатьох. Є підприємці, які прекрасно працюють. Навіть тепер є одна організація, яка дуже серйозна, прийшовши в Мукачево реєструватися, каже, ну я краще зареєструюся в районі. Це що стать? Нема повної співпраці нашої влади з підприємництвом. Коли в останній, скажімо, йшли на діалог з підприємцями, в контексті, знову ж таки, того, що підприємці – основні люди, які наповнюють бюджет міста? Я не пам'ятаю. Майже десь 2-4 роки назад Іваницька запрошувала, це якесь чудо було, запрошувала підприємців на якийсь діалог. Чи був це щирий діалог, чи це було щось похоже на формалізм, трошки вже не пам'ятаю. Але це було. Значить, після цього скільки не було питань, пов'язаних, ну, конфліктні ситуації між підприємцями і владою міста, жодного разу на діалог, на якийсь, просто забрати людей, якісь, ну, хоча б близьких до влади, я щось такого не пам'ятаю, і послухати дійсно, що ви хочете, наприклад, які ставки там орендні, чи там оплата на землю за нерухомість, чи що зв'язано, значить, із цим конфлікт був із кіосками, які друковану продукцію газетну продавали. Тобто ми пам'ятаємо всі, як один чиновник, чи чиновник, працівник, не пам'ятаю як прізвище, радник мера приїхав у місто і почав піднімати ставки, по-моєму, по газетним кіоскам сразу в 12 разів. Коли їм було сказано у діалозі, не то, що він визивав, не викликав, підійшли до нього і спитали, чому ви сразу повисили ставочку в 12 разів. Людина не могла нічого пояснити, але після цього, як, ну, ми не маємо по кожному питанню бігати туди і виясняти. В кінці кінців ставки залишились практично тими ж самими. А для чого було тоді збурювати людей, підприємців? І це факт не поодинокий. Можливо, ще, значить, ці питання, значить, якісь, ну, чи наших глядачів буде цьому цікаво. Але дійсно, значить, є іще приклади, значить, які, ну, влада йде на конфлікти там, де їх взагалі практично не мали би бути. Ну, візьмемо останній приклад, щоб і закінчити з цим, підвести риску. Останній приклад, коли відбувся тиск на підприємця Івана Лендела, який торгує меблями на Єсеніна. Там тот магазин, наскільки ще деревами закритий, що я не знаю, як там муніципальна поліція угледіла якісь порушення, що там образило їхню гідність, коли вони проходили, і та реклама щось їх обідала, що вони змусили скласти аж два адміністративні протоколи.
Один адміністративний протокол на сьогоднішній день знаходиться в суді, що моя думка на 101%, що він буде скасований. Другий протокол ми мусили вбішатися, і на адмінкомісії, сама адмінкомісія прийняла рішення, що це протокол складений, ну, взагалі, з порушенням. Хотів би відзначити, що такі підприємці, як Іван Лендел, дійсно, що мало йому хто допомагав, значить, знайшов самий адвоката, який дійсно підготовлений, фаховий Володимир Михайлін, який доказав по чотирьом напрямкам, чому саме цей протокол був складений незаконно. Значить, по-перше, якщо ви приймаєте рішення на міській раді, значить, що реклама має відповідати тому-то, тому-то і тому-то, значить, а люди вже роками, 10-15 років ту рекламу мають, значить, невже вони мають зняти ту рекламу, яка стоїть тисячі і тисячі гривень, для того, щоб комусь сподобатися, бо у когось є повишене відчуття гарного. Ви розумієте, про що мова? Хтось придумав якісь мірки, що реклама не має бути, значить, більше 3 метрів квадратна. Якщо 3 метри 50 сантиметрів, ну чудо. Ну, ладно, Бог з ним, але Конституція говорить про те, що людина, яка, значить, якусь дію зробила, значить, вона не має відповідати за те, що вона, значить, зробила до того. Ну і інші речі. Можливо, я говорю нудно, і воно не буде цікаво нашим глядачам, і це не прямо зв'язано із наповненням бюджету. Тому я... Але це, власне, факти співпраці з підприємцями, про які часто говориться. Я хотів сказати, що цього могло не бути. Невже ми маємо втрачати час на такі глупості, такі речі, які могло не бути? Ну і, власне, провокувати конфлікти, які потім з'являються в засобах масової інформації, які ведуть до збурення, очевидно, громадянського. Так, я якраз до вас питання хотіла. Підприємців із міською владою. Ну, дійсно, як розказав пан Олександр, ситуацію співпраці з діючими підприємцями в місті Мукачеві ми бачимо, як міська влада до них відноситься, як з нею співпрацює, як йде на діалог. Я би хотів сказати більше на рахунок тих підприємців, які б могли бути залучені в місто, щоб вони тут працювали, сплачували податки. Хочу дійсно підтвердити слова пана Івана, що дійсно це не поодинокі випадки, коли я розмовляю з підприємцями, які планують започаткувати якийсь бізнес у місті Мукачеві. І вони кажуть, ми не будемо реєструвати офіційно наш бізнес у місті Мукачеві, ми не хочемо зв'язуватися із вашою сьогоднішньою сучасною міською владою. Ми краще зареєструємо там десь у передмісті Мукачеві, чи то Повшино, чи Кіндерешово, щоб ми будемо спокійно знати, що ми захищені, наші інтереси і наші права будуть захищені. Тому це дійсно не поодинокі випадки, і так дійсно є. Ну, але, власне, для окремих підприємств, наскільки ми знаємо, ну, ви теж краще знаєте, на сесії навіть виносяться окремі рішення, де йдуть на уступки. Це мова про величезних інвесторів, які, я думаю, могли б сплачувати, які певні речі робити. Можливо, це моя суб'єктивна думка. Так, мова про благоустрій під'їзних територій. Наприклад, стосовно нещодавного рішення щодо звільнення від сплати пайової участі такого великого підприємства, як Flextronics. Там сума звільнення, по словам міського голови, було десь біля 15 мільйонів гривень. Це величезні кошти. Ну, тут, якщо так розібратися, є, в принципі, дві сторони медалі. Дійсно, потрібно залучати великих інвесторів, таких як Flextronics, тому що, якщо подивитись у розрізі бюджету і сплати податків, то Flextronics один їх у першу тройку входить по всім критеріям щодо сплати податків. Це дійсно підприємство, яке сплачує податки вчасно і дотримується всіх законів. Дійсно, потрібно залучати не тільки за рахунок податків, а за рахунок того, що будуть створені нові робочі місця. Але нам потрібно зважувати і те, що ми втрачаємо недоотримані кошти в самий бюджет. 15 мільйонів – це величезні гроші, якщо ви розумієте. Так? Тому у нас була пропозиція на сесії, я її озвучив, що, можливо, давайте тоді знайдемо компроміс із підприємством і містом. Добре, ви не сплачуєте таку велику суму, ми визвільняємо від пайової участі, але щоб ви розуміли, ці кошти повинні були піти від сплати пайової участі у спеціальний фонд, у бюджет розвитку, якщо Іван Анатолійович не помиляється. І потім ці кошти були б використані на будівництво, чи реконструкцію, чи ремонт якихось соціальних чи транспортних об'єктів інфраструктури міста. Тому я кажу, логічно би було, якщо б ми не всю суму, а за деякі кошти цей інвестор
своїми власними силами і коштами міг би якийсь здійснити соціальний проєкт у місті. На менші кошти, але це був тоді якийсь певний компроміс, достигнутий між містом і бізнесом. А на даний час ми бачимо, що влада відноситься до різних підприємців, має різний підхід. Тобто є підприємства, до яких вони дуже лояльні, як ви бачите, є підприємства і підприємці, до яких вони не такі лояльні. Тому я думаю, ну це не дасть покращення надходження до бюджету. Нам потрібно розвивати діалог, дійсно співпрацю із підприємцями, тому що це основне джерело, як сказав пан Оклен, це основні бджоли, які наповнюють наш бюджет, з якого потім живе вся громада. Тому потрібно, напевно, розробити якийсь уніфікований принцип підходу, щоб він був загальний для всіх, щоб хтось не відчував себе меншовартісним, а хтось більш якісь мав привілеї. На мою думку, я слухаю Олега, я чую, що от десь 17 мільйонів. Я, в принципі, бачив цей виступ нашого мера, але десь документально не виражено ніде, зато я не хотів коментувати. Але я би хотів пояснити одну таку річ. Наш голова запевнив, що да, ми будемо отримувати з того підприємства набагато більше, тому що будуть більше працювати, зато ми маємо з ним лояльно поводитися для того, щоб він мав можливість забезпечувати робочою силою своє підприємство, тим самим платити в бюджет кошти. Ми маємо одно розуміти. Ці кошти, 17 мільйонів, це кошти прямі, які йшли як в пайовій участі в бюджет. Прямі, які вони свого прибутку повинні були платити. Кошти, які надходять як дохід з фізичних осіб, це ми маємо розуміти, це кошти, які утримуються з працівника і платяться в бюджет. Вони в цьому разі виступають як податкові агенти. Вони не платять із своїх коштів, які заробляють. І ці два показника не співставні. Все. Ви ми все розуміли, і це люди повинні розуміти. Коли хтось каже, ми будемо більше платити, це платити прямих податків. Оце да. Податок на прибуток. Краще робите, будете платити. Платили 15 мільйонів, будете платити 32. Согласен. Но коли ти говориш, що ти будеш платити більше, але податку, який стягує з людей, або акцизний збір, який перекачкою йде, або ПДВ, який не прямий податок, це не є співставні два показника. І питання наостанок. Хто і коли звітує про виконання бюджету? Коли останній раз на сесії міської ради ви, як депутати, чули про це? Ми виховуємо звіт про виконання бюджету один раз у рік після його виконання фактичного. Тобто ми заслуховували звіт про виконання бюджету 2016 року, якщо не помиляюсь, 9 лютого це була 24-та, здається, сесія міської ради. Протягом року? Протягом року ми не заслухаємо оперативні звіти. Ці звіти лише доносяться до виконавчого комітету, на сесії, на комісії ніхто не доповідає. Ну, я так розумію, в депутатів, очевидно, не виникає питання, якщо ніхто не звітує. В тих депутатів, які цікавляться і знають, вони оперативно слідкують за інформацією і вони в курсі інформації. А хто не цікавиться, ну, то йому і не потрібен звіт, і він і не буде в тому розбиратися. Ну, власне, десь, в кожній програмі говоримо про байдужість, так? Ні, я би десь хотів за звітність сказати. От, я завжди хотів би поділитися таким, де я наголосив, що нема співпраці з органами, які повинні забезпечувати надходження до бюджету, нема повністю відсутня співпраці з підприємництвом. Я би хотів наголосити, давайте так, якщо в мої ті роки кожен квартал на сесії заслуховувалася інформація податкової служби про стан виконання бюджету міста. Я, як начальник фінансового управління, доповідав, скільки надійшло, куди використалося, які ефективні дії були зроблені ту чи іншу сторону. Тим більше півроку. Півроку – це не звіт, а це інформація про виконання. За півроку тим більше депутатам треба було вимагати про доповідь, як найменше фінансового управління, про стан виконання цього бюджету. Тому що там виникало питання перерозподілення. На жаль, цього теж не. І в кінці року, да, там повинен затвердитися звіт обов'язковому порядку, це передбачено бюджетним кодексом. І от ці піарні висказування, що ми публікуємо звіти на сайтах Мукачевської ради, це доступ до тих сайтів в нашому
в нашому случаю, мають 50% мешканців нашого міста. Всі інші не мають доступу. Як сьогодні ми бачимо, запрошені були люди з міськвиконкому, де вони могли публічно сказати, опонувати нам, сказати, ви неправильні цифри проговорюєте на цій передачі, ви неправильно звіт трактуєте і так далі, і так далі. Вони цього не роблять. А коли я подивився, які звіти вони виставляють на свій сайт, то я вважаю, звіт для простого мешканця повинен бути не той звіт автоматично перенесений, який подається, бо я знаю, який подається Міністерству фінансів, а звіт, який доступний для вивчення. А виходить, що вони просто виставляють звіт, який спеціаліст-фінансист може прочитати, а інші ні. Я сьогодні буду впевнено, можу стверджувати, що 70% наших депутатів цей звіт не порозуміють. 70%. Прочитають. Ну, я не зрозумію. Ну, це така іронія від вас. Насамкінець, пане Олександре, з чим звернетесь? Можливо, запропонуєте, аби дослухалися до вас, до підприємців? Хотів би завершити думку, бо коли я говорив про Булика, саме головне, що хотів сказати, і так і не сказав. Тому що бджоли, якщо ті, що носять мед, якщо вони бачать, що ос дуже багато розвелося, вони майже теж будуть чи прятати тот мед, чи не будуть доношувати. Тому дуже важливо, щоб цей баланс дійсно у нашому місті був. І майже непопулярну річ скажу наперед, що можливо в наш вік інформаційних технологій вже в подальшому не можна буде приховати свої доходи, і ти будеш в інтернеті висіти як неплатник податків і так далі, і так далі. Тобто, чи цей мер це зробить, чи наступний. Значить, але я вважаю, ті люди, і це ображає тих підприємців, які платять податки, значить, якщо є определена категорія людей, які ці податки не платять. У нашому місті такі теж є, я точно не знаю, який відсоток, але для наповнення бюджету міста і громадянська позиція, і з любого боку, як подивишся, значить, справедливість, законність, це все має бути. Тобто, що хочу сказати, значить, кожен в мірі своїх можливостей наповнювати бюджет має. В якій саме мірі? Все залежить. Нехай діють згідно чинного законодавства. Пане Олеже, питання до вас наостанок. Ось прозвучала від вас фраза про те, що минулого року йшлося про перевиконання на значну суму, скажімо, на 120 мільйонів. Так, щось змінилося за рік? І що скажете глядачам на сам кінець? Я ж вам пояснив, що зараз на даний момент переконання взагалі немає як такого. Ми йдемо практично ногу в ногу із тим плановим бюджетом, який був затверджений перед початком нового року. Я не знаю, наскільки це зручно міській владі, тому що набагато краще, я так бачу, оперувати коштами, коли кошти, які були планові, вони розраховані, всі ті видатки. І коли є понад план, тоді набагато зручніше реагувати на всі випади, які бувають, деколи бувають форс-мажорні ситуації. Тобто, коли є в тебе запас коштів, які ти можеш використати на власний розсуд, це набагато зручніше. Зараз вони йдуть практично по лінії і не мають взагалі ніяких шансів для якихось ротацій чи чомусь у самих цих бюджетних сферах. Тому я просто не розумію міську владу, для чого їм це потрібно зробити. Хотів би також звернутися, можливо, трошки відійду від теми. Мене завжди критикують, що я багато критикую мера і міську владу, що ми лише наша фракція і взагалі хто противники міської влади. Всі проти говорити, проти, що ви лише проти. Тобто ми не вникаємо в ситуацію, ми нічому не розбираємося, ми просто критикуємо, щоб критикувати ради самого факту. Хочу сказати, що ні, це абсолютно неправда. Можливо, хтось думає, що я із міським головою ворогуємо, що у нас досить нормальні відносини, ми завжди вітаємось і розмовляємо. Але коли на рахунок роботи в мене виникають якісь сумніви, чи я маю якусь свою думку, бачення щодо того чи іншого спрямування тих же самих коштів у міському бюджеті чи виконання тих же самих програм, то я вважаю, що тут немає нічого такого поганого. Якщо людина висказує свою думку, то потрібно, напевно, до неї прислухатись, а не відвертатись там, чи ображатись, чи говорити, що от ви такі недобрі, ви критикуєте, ви заважаєте місто розвиватись. Це моє розвиток, тому що коли є якийсь компроміс, якась є
конкуренція думок, конкуренція пропозицій. На цьому народжується саме ефективна рішення буде ефективніше. Тому я б хотів, що дійсно є у мера і хороші ідеї, хороші рішення подають, і ми завжди їх підтримуємо з радою душою. Але якщо ми десь проти, ми не боїмося сказати свою думку, ми говоримо проти. Ти просто хотів би, по-перше, звернутися до міської влади, щоб вони десь прислухались до цих наших зауважень, тому що це не ми придумали, це ми розмовляємо із людьми, із мешканцями, і це ми їхні думки акумулюємо і просто вже доносимо до міської влади. Дякую вам. Якщо можна, Віктор, я би ще хотів трошки доповнити і на заключення сказати одне слово. Ви знаєте, Олег підчеркнув це, що як депутат він має свою думку і висказується. Ми, мешканці міста, не депутати. І ми не буваємо, не маємо можливості побувати на тих сесіях. Я би дуже хотів, щоб мер або його підлеглі використовували такі майданчики, як тут, і приходили, і доносили свою думку. І в цих компромісних спереченнях ви знаходили якісь правильне компромісне рішення, яке б могло задовільнити ту і другу сторону. У нас виходить, ми завжди говоримо, підказуємо, ми не критикуємо, ми підказуємо. Дякую вам. Дякую за те, що ви взяли участь у сьогоднішній програмі. Говорили ми сьогодні про бюджет, намагалися його проаналізувати, намагалися знайти, можливо, ті моменти, на які би варто звернути увагу. Що ж, майте свою думку і нехай все у вас буде добре. Побачимось.